Ця дружба почалася дуже давно в містечку Рогатин у Роксоланії, як тоді називали українські землі. Ми впізнали одне одну за кольором хутра. Настю, чи ти ото не надумала знов лисицю годувати? Вона мені, падлюка, усіх курей поїсть. Мамусю, що ти? От хитра лисиня. Але ж це усмішка. Розтопить і кам'яне серце. Настю, тікай! Олон був справою буденною, а люди – головним товаром на турецько-татарських ринках. Утім, маленька Настя вміла усміхатися так, щоб доля усміхнулася їй у відповідь. І купили її не буряки, сапати, а щоб подарувати новому султану Османської імперії. Та чи була готова імперія до такого подарунка? Мені би скринько для мого Корану. Люксично! Так ми з Настею заїхали в гарем. Щоправда, тепер вона не Настя. Мати султана, директорка гарему, дала всім наложницям нові імена. Гюрем, усміхнена. До речі, гайда в румтур гаремом. Тут живе 300 жінок. Це їхні кімнати, двори, школа. Бо ж мають бути добрими аніматорками для султана Сулеймана Пишного. Моя Настя постійно сидить у бібліотеці. Не знаю, нащо, але просто так. Вона нічого не робить. А це служники-євнухи. Єдині чоловіки, що мають право бути в гаремі. А це не євнух. Це ж султан! Я не нафарбована! Цей стрім перестає бути томним. Ось що? Сьогодні ж... Ти рудий шмат м'яса! Тримай свої пазурі подалі! Мені й твоїх вистачить. І їх дійсно вистачило. Де вона? Ніхто й ніколи не змушував мене чекати. Чи ж можу я, господарю, образити вас таким виглядом? Геть! Махідевран дійсно прийшов час іти на пенсію. Вона давно мала виїхати із сином з гарема. Роксолана також скоро народила. І про це сповістили на весь Стамбул. Але султан її не вислав. За рік гармати вистрілили ще раз. І ще! І так 6 разів. Певно, вона відьма. Недарма руда. Роксолана й справді дивовижним чином дізнавалася, чим живе Сулейман. Молодець, Люсько. Він був інтелектуалом, але ж і Роксі була ні в року. Вона опанувала перську, мову поезії, аби писати султанові вірші. І на кривавих війнах думками він линув до неї. А ще ми штудіювали Коран. І дещо вичитали. Кохане, я б хотіла побудувати лікарні та їдальні для бідних. Але рабиням заборонено робити благі діла. Які питання? Приймай іслам і ти не рабиня. Коханий, Коран забороняє мусульманкам позашлюбні стосунки. Тому відтепер ти спиш на канапі. Погодьтесь, вищий пілотаж. Уперше в історії султан одружився з наложницею. Роксі ніколи не казала Сулейману прямо, що робити. А подумай ще над цим. І стала головним його радником. А коли Роксолана померла, султан присягнувся до віку не знати інших жінок і дотримав обітниці. І не тому, що йому було за 60. А тому, що назавжди покохав руду хитрунку. Розумом і усмішкою вона підкорила серце чоловіка, якому корився увесь світ. Відкривай надзвичайну країну разом із книгою Мандрівки. Хоп, рахат-лукумчики! Підписуйтеся на цей канал.